У Харкові СБУ викрила прихований склад танкових запчастин, які призначалися окупантам. У підпільному сховищі знаходилися 19 танкових двигунів, а також інші комплектуючі до бронетехніки. Сумарна вартість виявленого майна близько півтора мільйона доларів США. Його достатньо для того, щоб відремонтувати половину танкового батальйону. СБУ встановило, що нелегальну схованку облаштував 61-річний харків'янин. Він вступив у змову з працівниками місцевих підприємств військово-промислового комплексу та організував викрадення і накопичення танкових двигунів марки 5Т ДФА. За інформацією СБУ, ці силові агрегати планувалися передати російсько-окупаційним військам у разі їх проникнення до Харкова. Двигунами цієї модифікації досі комплектуються російські танки Т-64. На українські танки аналогічної компоновки із початку 2000-х років встановлюються суттєво модернізовані двигуни зі збільшеною потужністю і надійністю. За даним фактом, слідчі СБУ вже розпочали кримінальне провадження за статтею 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Тривають слідчо-оперативні заходи для встановлення усього кола осіб, причетних до цього злочину.